ту владу можна було перемогти тільки силою або страхом. І так і так, та влада перелякалася і втекла. Дуже було смішно дивитися на те, як Янукович, Азаров, вся ця бедлота разом з Пшонкою і іншими розштовхували наших прикордонників і рвалися куди завгодно. Хтось збігав, а хтось завдяки росіянам, як Янукович зміг перетнути кордон. Так от я хочу сказати, що вся ця історія показала головне. Влада в Україні, на жаль, була такою, яка боролася тільки за себе. Країна їм була потрібна як джерело доходів. Люди, як ті, хто забезпечують їх тими доходами. А інтереси людей не враховувались взагалі. Саме тоді для мене прийшло розуміння, що або країні щось буде змінюватись, або треба змінювати країну.